Чи потрібна освіта всім? Дітей не то, що не навчили вчитися, вони взагалі цей процес не розуміють. Я вважаю, що це дуже великий дар мати взагалі освіту. Що мені сподобалось в Канаді, я туди приїхала, я могла обрати предмети, які мені подобаються. В Україні це взагалі не опція. Я пробувала отримати другу вищу освіту в Україні, і в мене було розчарування. Від вчителя залежить просто 90% того, що буде робити людина. Знання це ключ до грамотності і до усвідомленості всіх процесів людських абсолютно. Я от впевнена, якби я взяла цей gap year, я просто сиділа і не знала, що взагалі робити. Привіт, любі слухачі! З вами подкаст Big Lil Sis. А отже, сестри знову в ефірі, я знаю, ви скучили. Ми три жінки, які виросли під одним дахом, однак з абсолютно різним життєвим досвідом, і саме тому це робить наш подкаст таким унікальним. Хочу наголосити, що ми не є експертами з успішного успіху, але ми піднімаємо важливі теми, які будуть дуже цікавими, я думаю, кожному. Сьогодні ми говоримо про освіту, а саме про важливість освіти, про навчання в дорослому віці, загалом про важливість навчання. А ще у нас сьогодні спеціальний гість, а саме випускниця, яка отримала диплом середньої освіти в Канаді і може поділитися своїм досвідом адаптації навчання за кордоном та навчання під час війни. Починаємо. Я Іванка, і я вже маю вищу освіту, однак мені здається, що я ніколи не перестаю навчатися. Мене звати Ксенія. Привіт. Дуже заскучила за всіма. Вже давно не записували підкаст, однак я з нетерпінням чекала саме цієї теми. Цікава тема, тому що я вважаю, що освіта взагалі це ключ до грамотності і не тільки особистості, але й економічного розвитку кожної країни. Тому, я думаю, буде дуже цікаво. Залишайтеся з нами. Я Анна, я вважаю, що освіта – це найголовніша інвестиція в людину. Я завжди дуже багато приділяла цьому уваги. У мене була прогалина в шкільній освіті. І я все життя навчаюсь також, намагаюсь. І своїх дітей теж налаштовую на те, як важливо мати освіту. І я вважаю, що це одне із найголовніших досягнень і набутків. Я Женя, і я отримала 2 дипломи про середню освіту, один в Україні, один в Канаді, і у мене є чим поділитися. А також я починаю свою вищу освіту в цьому році в Нідерландах. Клас! Я думаю, сьогодні буде дуже інформативно і цікаво. Я почну з такого філософського питання. Чи потрібна освіта всім? І загалом вища освіта, вона потрібна кожному? Якщо починаємо з мене, то в мене взагалі однозначна відповідь – так. Я хочу сказати, що взагалі освіта – це дуже велика розкіш. І якщо подивитися навіть за статистикою ЮНЕСКО, то не всі люди, не всі діти взагалі отримують у світі належну освіту, а то й взагалі отримують освіту. І я нещодавно дивилася, просто мені було цікаво, я знала, що є така тенденція, що не всі отримують нормальну освіту, і я поринулася у деякі невеличкі цифри. От для прикладу хочу сказати, що початкову школу в світі закінчують зазвичай 80 лише відсотків населення початкова школа, середня школа близько 47, а вища повна вища освіта 30. Уявіть, яка статистика. Більше 200 мільйонів дітей взагалі не ходять до школи, тому що не мають такої можливості. І більше 600 мільйонів не вміють елементарно писати, читати і рахувати. Тобто математичні якісь скіли, тому насправді нам пощастило народитися в Україні, в географічному центрі в Європі, так, у нас достатньо молода країна, і, звичайно, у нас безкоштовна освіта. І повна вища освіта теж безкоштовна, це вже друга освіта, у нас повна вища освіта вже платна. Але я вважаю, що це дуже великий дар мати взагалі освіту. І недооцінювати її роль було б просто ганебно з нашого боку. Просто наші діти і ми, нам пощастило.
Ми народилися вже, ми побачили, що батьки відразу школа, потім відразу ми вибираємо, в який вуз йдемо, а в деяких країнах світу взагалі це неможливо. Тому насправді я думаю, що навчання і освіта має бути для всіх і для кожного. Просто питання в тому, в якості, питання в тому, ким особа хоче бути, які вона хоче в подальшому навики, знання використовувати для своєї професійної кар'єри і так далі. Це прямо пропорційно залежить від успіху цієї людини і від потім економічного розвитку держави. Тому для мене освіта – це найголовніше взагалі і найважливіший аспект в житті. І як базова, потім уже і середня, потім уже і повна вища освіта. Тому я вважаю, що необхідно обов'язково залучати дітей, пояснювати це і транслювати навіть про важливість цього процесу і те, що деякі діти в цьому світі не мають доступу до цього. Просто в силу того, що держава не може забезпечити їм таких умов. Зрозуміла. Ані, що ти скажеш? Я, спілкуючись з підлітками, дуже часто останнім часом чую, що освіта повна, вища для слабаків. І дуже багато розуміння є, що діти хочуть зразу після школи піти і пробувати себе, і не витрачати час на навчання, тому що всі знання зараз доступні в інтернеті, можна піти там на якісь курси. Я категорично була в цьому питанні зразу, але потім починаю їх слухати, і я розумію, що вони просто не можуть визначитися, і вони беруть для себе цей досвід і цей простір, а потім все одно вони повертаються до розуміння, що все-таки їм освіта потрібна. Але не зразу це приходить там в перший, може навіть в другий, третій рік. Хтось там бере гарп'єр, і я була категорично проти, але потім, враховуючи думку, скажімо так, підлітків, я передумала, трошки переглянула. І насправді я знаю багато успішних людей, які в свій час там не змогли отримати вищу освіту, але в них в житті все добре склалося, але все одно потім з часом вони це питання для себе закрили. І моя думка незмінна. Я вважаю, що треба цього прагнути. Навіть якщо ти думаєш, що це витрачений час, треба собі це забезпечити. Згодна. Женечка, ну ти зараз, мабуть, сама свіжа кров по навчанню. Тому дуже цікаво почути твою думку про Так, освіту. ну в мене немає ще вищої освіти, як ви почули, але я вважаю, що середня обов'язково, звичайно, це потрібно. І я, наприклад, мені дуже сумно за дітей, які не можуть навіть отримати середню освіту, і це взагалі жахливо. Але про вищу у мене тут 50-50. Наприклад, мені потрібна вища освіта, тому що мені оцей треба поштовх якийсь, щоб зрозуміти, що я хочу. Тому що сама по собі я б ніколи не зрозуміла, якщо чесно. Я от впевнена, якби я взяла цей gap year, я просто сиділа і не знала, що взагалі робити. Але я знаю, що є люди, наприклад, які йдуть в музикальну індустрію, чи хочуть писати, чи хочуть малювати, і їм не потрібна вища освіта, тому що вони це можуть досягнути самими. І тому я вважаю, що це просто для кожного так особисто. І я помітила, що коли я спілкуюся з дорослими, вони всі кажуть, що вища освіта – це просто от без неї просто неможливо. Але я вважаю, що це дуже індивідуально. Цікаво. Да, тому що я просто знаю, деякі люди уже зараз зі своїми бізнесами в моєму віці, і їм ця освіта вже просто не потрібна, тому що вони реально заробляють гроші, і вони, якщо їм щось треба підтягнути, вони йдуть на курси, вони йдуть онлайн, щось дивляться, якось у когось питають, і не потрібно викладати кучу грошей на вищу освіту, і не треба, 4 роки сидіти десь в якомусь закладі. От. Так, розумію. Ну, загалом світ зараз дуже змінився. Щодо моєї думки, то я вважаю, дійсно, все починається з самого маличку, і навіть от згадайте, наскільки діти, вони з самого дитинства, вони допитливі, вони от таке відчуття, що вони в кожен день поглинають дуже велику кількість інформації, і це їм дається дуже легко, але часто ми втрачаємо цю гнучкість і бажання розвиватися, бажання навчатися. На це впливає дуже багато чинників і соціальних, і загалом те, де ми знаходимося, в якій країні ми живемо, дуже багато факторів. Але я
впевнена і переконана, що базова освіта і середня вона дуже важлива. Взагалі для сприйняття світу, для розуміння, можливо, в якійсь легкій формі, в легкій подачі. Однак дитину треба направити. Якщо вже говорити про вищу освіту, то дійсно це дуже таке спірне питання, оскільки ми маємо дуже багато спеціальностей і професій, які вимагають додаткової кваліфікації, як, наприклад, лікарі. Звичайно. От тому тут ти сам, як би ти не хотів, але тебе все одно треба направити, і, скоріш за все, роками продумана система навчання лікарів, вона все-таки має якийсь сенс, і над цим працювало дуже багато талановитих і відомих людей. Тому ми не можемо упускати цей момент і дійсно довіритися і йти по певним правилам для того, щоб отримати вищу освіту. Однак, от я, наприклад, отримала свою першу вищу освіту, і зараз я повністю перенавчилася якби на онлайн-курсах і отримала іншу роботу, зовсім іншу спеціалізацію. Тому в моєму випадку, наприклад, вища освіта, вона мені дала тільки можливість крутитися, можливість якби самоорганізуватися. Однак те, що стосується моєї професії зараз, це більше про самонавчання. І тут я хотіла підняти питання про онлайн-освіту, про онлайн-навчання. І взагалі, як ви вважаєте, чи може замінити онлайн-навчання офлайн-навчання? Я б хотіла невеличку ремарочку додати. От я тебе послухала, ти сказала, що вища освіта мені дала більш таку організацію. Так в тому то і суть. Вища освіта взагалі дається, і людина, коли йде на здобуття повної вищої освіти, в першу чергу це вміння структурувати, вміння конструктивно мислити, вміння адаптувати всі знання, які ти здобув до того, і поставити в якусь організаційну форму. Оце найголовніше, що є метою повної вищої освіти. Тому що середня школа, початкова школа – це такі більш, ви знаєте, початкові такі дають матеріал, дають більше інформацію для саморозвитку і навчають поступово людину формувати свою думку. І вже коли людина в певному віці вступає у вищий навчальний заклад, завдання взагалі цього рівня освіти – забезпечити правильно людині формувати своє мислення. От ви подивіться зараз, наскільки інформація і тіктоки, інтернети, ютуби і так далі – коли я навчалася, я ще пам'ятаю, в Вернадську в бібліотеці сиділа, в мене не було можливості абсолютно десь знаходити цю інформацію. Джерела інформації було настільки важко їх було знаходити, цікаві джерела інформації. Зараз у дітей просто хаос в інформації. І найбільша проблема – це структурувати цю інформацію, проаналізувати і потім викласти свою точку зору. Оце, я вважаю, і є завдання вищої освіти. Що людина, от Женя сказала, що неважливо, навіть коли там людина пише, або, наприклад, там якийсь арт, художники і так далі, але все одно, це ж вища освіта надає нам поняття саме, як цей процес відбувається і як скласти цей пазл. Ну, це на мою думку, і те, що я вбачаю, те, що я дивлюся. Стосовно онлайн і офлайн, однозначно офлайн. Ну, от онлайн-освіта – це можна прокачати свої якісь навики, додаткові скіли, коли, до прикладу, є там підвищення якоїсь кваліфікації, або ти хочеш якусь іншу сферу осягнути, і ти вже бачиш розуміння, так, що ти хочеш, і ти ходиш на якісь курси додаткові для того, щоб просто підсилити свої якісь навички, підсилити свої там сильні сторони, ти можеш додатково, звичайно, знання, щоразу ми вчимося, і щоразу нова інформація і так далі. Але ніхто не має найбільшої цінності, аніж комунікація в суспільстві, адаптування до, скажімо так, мікроклімату соціального, обмін думками, обмін наживо думками. І повірте мені, коли я ходжу на конференції, форуми офлайн, коли в мене є змога вислухати чиюсь думку, коли в мене є змога поспілкуватися, вийти до якогось компромісу, вступити в живий діалог, це набагато яскравіше, набагато фундаментальніше і набагато цікавіше. І більше того, це набагато практичніше, круче, аніж онлайн. У мене дитина теж перший клас онлайн-ковід.
Ну, ви ж розумієте, вони не тримають інформацію, особливо діти, початкова школа. Ну що це за навчання? Ну тобто вони тримають інформацію в онлайні максимум там хвилин 5. Посиділи, я бачу вже все. То там одна спить, око одне відкрито, інший взагалі поставив на гучномовець, заходжу, він спить. Ну це багато завалена інформація такими типу приколами, що вони сплять під час навчання. Яке ж це тоді навчання? Ну скажіть мені, будь ласка. Ань, ну Тому- хіба так не простіше? Я думаю, може, в тебе інша думка. Якщо чесно, в мене досвід з сином. Перший клас ковід, другий клас ковід, третій клас війна, четвертий клас війна, в п'ятий ми теж переходимо війна. Під час війни. Так. І я побачу, що з нього виросте, і потім буду на цю тему розмірковувати. Тому що дітей не то, що не навчили вчитися, ну, вони взагалі цей процес не розуміють, як сидіти в класі там, і поглинати цю інформацію. І от у нас от такі обставини в українців, українських дітей. І я вважаю, що онлайн-навчання – це просто жахливо. І чесно, це тільки підходить для тих людей, у яких дуже високий рівень самоорганізації, мотивації, там можна здобути якісь курси дійсно онлайн. Ну, стосовно навчання, ну, я як представник, як і більшість моїх там подруг, вони всі в шоці від того, що відбувається. Але це не хорошо, не погано, це факт, і ми побачимо результат через деякий період часу. От. Стосовно онлайна, звісно, навіть зараз я дивлюсь, от, студенти, ну, мені шкода, що в них втрачений ось цей час, вже нічого не можна повернути, і, тому що це найкраще. Як би хто там до цього не відносився, але ти приходиш на пари, там на лекції, в тебе купу інформації, ти або вчишся, або не вчишся, ну все одно Свій вайб. якихось 10% в тебе щось залишається. А, на жаль, онлайн цього взагалі не дає. І я пригадую теж ці сонні лиця зранку, коли мій малий лізе під стол, ставить там якусь аватарку, він нічого не сприймає. І вже потім навіть, коли вони сидять в бомбосховищах, але він в школу хоче. Він хоче, і він теж сам від цього втомився. І, ну так. Ну, я хочу сказати, що для мене онлайн-освіта це було просто прекрасно, тому що коли почався ковід, я була у 8 класі, і я пам'ятаю, як вся школа, коли нам дали оцей, всім прислали на телефон, що завтра не йдемо в школу, починається ковід, ми просто кричали, сміялися, нам було так класно, ми взагалі, це був Кого ми Ну, питаємо? для нас це був найкласніший взагалі день в житті, я вам скажу так чесно. І ми думали, що ми на 2 тижні, звичайно, просто сядемо на карантин і потім прийдемо в школу назад. Вийшло трошечки не так. І я пам'ятаю, що за ці 4 місяці, які ми сиділи на дистанційному повністю, я взагалі не зробила нічого. Я спала, от як ти кажеш, що твій син теж отак от включав на голосну і спав. Я так само, у мене стільки фотографій є, я зі своїми подружками ночовки робила, і ми там вдвох сиділи, одна їсть, друга спить, і іноді включає щось там, якусь голосову. Вот. Але я хочу сказати, що насправді оце онлайн-навчання нам теж трошечки дало для того, що у нас зараз є в навчанні, воно дало такий маленький поштовх в хорошу сторону. Тому що коли я була в Канаді, оці фактори онлайн-навчання, вони якби вкинули в офлайн навчання. І у нас було дуже прикольних куча проєктів, ми могли дивитися якісь відео, робити якісь інтерактивні штуки в інтернеті. В Україні цього у нас не було, ми навіть не користувалися комп'ютером, ми тільки на інформатиці там 1 раз в 2 тижні. От. А в Канаді вони це зробили круто, і ти, наприклад, замість того, щоб писати домашку в зошиті, ти міг зробити і на комп'ютері, відіслати вчителю. Робили проєкти, наприклад, записувати відео, теж відправляти вчителю, і це було дуже прикольно, і вони з цим дуже класно справились. Це мені дуже подобається. В Україні зараз я не можу сказати як, але в Канаді кажуть, що круто. Вот. Але я вважаю, що онлайн-освіта – це може бути тільки для людей, які вже знають, що вони хочуть. Вони знають, навіщо їм ця освіта потрібна, а не коли ти в 8 класі сидиш чи в 5-му. Ну, нікому не хочеться ходити в школу, коли ти в 8 чи 5 класі. Давайте чесно. І тут дистанційка тобі дає таку, типу, можливість розслабитись. Да. Вот. Петлять. Але, Ань, ти наприклад, після на вищу... 9-го пішла зі школи.
На вищу освіту, до речі, я вважаю, що можливо, якщо ти вже знаєш, що ти хочеш, і хочеш, наприклад, працювати, але також отримувати освіту, отак от якось. Не дистанційно, онлайн. Вот. Я думаю, що це може бути дуже класна штука для деяких людей. Звичайно, комунікація – це дуже важливо, але просто є теж дуже різні люди. Одним це підходить, одним не підходить. Мені це точно не підійшло, так що я, наприклад, проти офлайн освіти. Але це, є різні думки на цю тему. Ну, я хочу поділитися своїм досвідом навчання онлайн, тому що свою другу професію я здобула, можна сказати, чисто онлайн. Так, це почалося під час ковіду. Я просто вирішила, що я хочу спробувати іншу сферу. Почала навчатися онлайн, і дійсно це був свідомий вибір. Я обирала, які будуть там викладачі, що саме вони будуть викладати, яка буде специфіка, а чи буде там практика, чи зможу я там щось спробувати сама зробити якийсь проект для того, щоб продвинутися далі там по кар'єрі. І тому дійсно онлайн-освіта – це круто для людини з свідомим вибором. І зараз дуже багато різних платформ, насправді є дуже багато університетів, які дають гранти на навчання, і навіть фінансово безкоштовно ти можеш пройти курси там в Гарварді або в якомусь іншому університеті онлайн, отримати сертифікат і показати його у себе там в якомусь профайлі по роботі, що ти от пройшов такі курси, ти там спеціаліст. Тому це також говорить про те, про твою організованість і дуже допомагає в роботі. Однак це специфіка моєї роботи. Так, і я розумію, що це не розповсюджується на всіх і що це дійсно як допоміжний фактор. Однак я людина, яка дуже хотіла спробувати освіту за кордоном, особливо вищу освіту за кордоном. Я пробувала отримати другу вищу освіту в Україні, і в мене було розчарування. Не знаю, я думаю, що тут треба розпочати трошки говорити про якість освіти, тому що вища освіта в Україні в такому вигляді, якому вона була, коли я навчалась, вона мене не задовольняла. Я завжди намагалася знайти якусь можливість навчатися за кордоном, але в мене такої можливості не було. Я вирішила взяти другу вищу освіту також в Україні, я поступила, я провчилася 3 місяці, я просто не витримала через застарілі приклади, це була архітектура. Я взагалі по професії інженер-будівельник, я вирішила додатково взяти програму ступінь, бути ще й архітектором. І коли я почала проходити всі інші курси, мені настільки це було нецікаво і настільки застарілі якісь методи і викладачі, і все можна було здати просто домовившись. Мене це взбісило, я просто вирішила, на що воно мені треба, нащо така типу офлайн освіта, я краще при можливості спробую колись за кордоном, не збираю там кошти або там підвищу свій рівень англійської, здам якісь курси IELTS, TOEFL і поїду навчатися за кордон, спробую щось інше, тому що якість освіти вищої, вона важлива. Навіть в тому, що елементарно ти не можеш отримувати дійсно якісь практичні навички. От мені в Україні цього трошки не вистачало. Жень, розкажи, дійсно ж є різниця. От в Канаді одна з найкращих систем навчання, от середня освіта. Поділись, яка різниця? Україна, Канада, що не так? Насправді різниця дуже велика. І я хотіла перше сказати, що мені сподобалось в Канаді. Я туди приїхала, я могла обрати предмети, які мені подобаються. В Україні це взагалі не опція. І люди, наприклад, у мене дуже багато друзів, які в науці не можуть, не знають. І математика теж. Це просто для них жах. І вони можуть валити свої предмети, валити взагалі освіту тільки через те, що вони, наприклад, не знають деяких там предметів. І в мене насправді теж була така ситуація. Я в математиці була набагато гірше, ніж в англійській. І в Канаді це було дуже класно, що я могла обрати те, що я хочу. Також там, в Канаді, у нас багато критичного мислення. Це те, що там вони дуже роблять акцент на це. В Україні зазвичай ти щось списуєш, ти якісь формули просто запам'ятовуєш, і тебе не дуже вчать, як їх в життя, як їми користуватися в житті. Імплементувати. Так. А в Канаді ти, якщо навіть вчиш менше матеріалу, ніж в українській школі, це правда, це точно, я знаю, що багато людей теж так кажуть, що в Європі, наприклад, в Україні ти це вчив в 8 класі, там ти це вчиш в 10 класі. Але критичне мислення в Україні не вчать. Я думаю, що це дуже така велика різниця між країнами. І за оці 2 роки в Канаді, які я вчилася, я вивчила більше математики, ніж за 11 класів в Україні. Сподобалось тобі, я так розумію, ти почала розуміти. Так,
Мені почало, по-перше, я почала розуміти, навіщо мені ці формули були потрібні всі. Я почала розуміти предмет, і я почала реально кайфувати від того, що я роблю. Я почала кайфувати ходити в школу, і там ти себе почуваєш через те, що ти зробив цей вибір. Тобі набагато кайфовіше там бути. От, я б це сказала. Скажи, а причина в чому? В якомусь командному підході чи Так, до речі, я забула про це сказати. В Україні у нас трошки індивідуалізм, тобто зазвичай ти робиш все сам, а в Канаді навпаки. Ти все робиш в групках. Якщо ви працюєте в класі, ви йдете до дошки, наприклад, на математиці, вас розподіляють в різні групи кожен день, і ви з ними робите ці завдання. Вчитель ходить по класу, може вам пояснювати, наприклад, що зробити, але це завжди якісь групові завдання. У нас завжди проекти групові. І група не одна, наприклад, на весь рік, а групи весь час міняються. Це рандомно виходить, щоб люди могли спілкуватися з більшими перспективами людей і розуміти, наприклад, речі з різних сторін. Це дуже допомагає. Так що я б сказала, що цей підхід команди для мене він дуже підходить. Можливо, для інших людей насправді індивідуалізм це краще, але для мене це був я отак от усвоюю інформацію найбільше. ну, дівчата, ми з вами навчалися в українських школах, і от ви пам'ятаєте якісь ключові фактори, які прям вас мотивували для того, щоб навчатися? На мене дуже сильно впливав предмет, який я любила, через призму викладача, який безпосередньо цим предметом володів, і як він доносив інформацію. Для мене ось це важливо. Тобто, якщо я бачу, що вчитель обожнює свій предмет, і він не просто матеріал подає в читабельному вигляді, або переписувати, або списувати і так далі, але він намагається розповісти це з максимальною любов'ю і з тим, щоб дитина це зрозуміла, це так відчувається, я дуже емпатична людина насправді. І в мене так було і не тільки в школі, але й в університеті. Коли приходить людина, яка там написала 10-12 книжок, і по її книжкам вчиться всі юристи, всі вузи вчаться по юриспруденції саме на її підручниках, і вона виходить і лекцію не читає ні з якого зошита, ні з яких книжок, а вона це розповідає так, наче просто, як знаєте, як пісня лється. Отак в мене було і в школі, в мене так було, і в університеті, через призму того, хто викладає. Просто тут дійсно Женя підняла таке питання цікаве стосовно якості. От це дуже важливо, тому що насправді в нас професія вчителя, професія педагога дуже недооцінена. Я вважаю, що це просто ганьба, те, що наші педагоги, вчителі отримують таку зарплату і вимушені йти в інші спеціальності, там не спеціальності, а в інші професії, навіть торгувати або там ще там щось інше. Я пам'ятаю, коли ми під час повномасштабної війни виїхали, і Аня теж пам'ятає, приїжджала вчителька музики, вищий навчальний заклад, музичний, здається, чи коледж був, просто педагог від Бога, грає на деяких інструментах, і вона пішла куди? Вона пішла піцу розвозить. Тобто я говорю про те, що у нас в Україні це печалька, і дуже мені прикро, вчитель має заробляти, має бути одна з найвисокооплачуваних професій – вчитель. А у нас, на жаль, ні. І що ми маємо у висновку? Що вчителі демотивовані. Навіть в приватних школах, так, там є вчителі, але вони вже більше відносяться як до комерції, розумієте? Але мотивувати вчителя має фінанси, це в першу чергу теж. Він має просто любити свою роботу і має отримувати оцінку в фінансовому еквіваленті в грошах. Тому я сподіваюся, що в нас все-таки країна молода, і я сподіваюся, що наш новий віце-прем'єр і міністри все-таки вже ж розробили ця нова українська школа. Тут треба підхід повністю міняти, методологію повністю. І необхідно просто розуміти, що освіта і взагалі вчитель – це найцінніша взагалі людина, яка може бути. А зараз дуже багато педагогів повиїжджало під час війни, тому що вони розуміють, що їх ніхто не оцінює по їх заслугам. Розумієте, оце печаль. Тому я сподіваюся, що все-таки в нас зміниться найкраще. Так, дійсно, вчитель – це перша людина, яка, можна сказати, дитину приводить в цей світ, дає їм знання, тому це дуже важлива ланка. Я вважаю, що дійсно ми повинні більше цінувати. Я пам'ятаю, навіть в дитинстві я хотіла бути вчителем, але
багато із крутих викладачів, вони говорили, ні в якому разі, навіть не думай бути вчителем, Із-за воно тобі не фінансів. потрібно. І я тоді не розуміла, ну я ж так люблю Мгм. людей, я так люблю доносити інформацію, мені б так хотілося бути вчителем, але от мені якось так навіть в ті роки так відрізали, що це, типу, сама непрестижна робота і не варто нею займатися. От якось так було. Ань, поділись своїм досвідом. Ну, в мене за все життя дуже прискіпливе було ставлення до навчання. Я через свій перфекціонізм, звісно, робила все на відмінно. Але можу просто тільки пару людей за все життя сказати, педагогів, від яких я була в захваті. Це в універі там були пару таких особистостей, які дійсно були дуже харизматичні, дуже класно давали матеріал. І, на жаль, в мене не сталося, по своєму досвіду. А от з дітьми інакше, от я дивлюсь навіть, як змінюється думка, поведінка і предмет, якщо я підключаю якогось класного вчителя. Це Мгм. от у нас було от з англійською мовою, ми з самого дитинства обох дітей навчали, і я потім через багато років зрозуміла, який класний, крутий результат, коли є в тебе класний вчитель. Коли ти приходиш, наприклад, не просто там на вивчення англійської, коли там майстерня, пікарня, в общем, це весь досуг, і вони граючись навчаються. Будь ласка, результат. Хоча завжди було там, чому ти мене записала, я не хочу, це все дуже довго, возитися потрібно. А потім оце дякую через 10 років від дитини. І це реально круто. Тому дійсно я вважаю, що ми маємо робити реформу освіти. Вчителі дуже індивідуально зараз теж підлаштувалися і пішли в додаткові там навчання, тобто всі там на репетиторах. Але я вибрала для дітей, і зараз ми йдемо в напрямку все-таки такого індивідуального підходу, і від вчителя залежить просто 90% того, що буде робити людина. Ну, у вчителя теж має бути своя мотивація. Ну так, в принципі, просто якщо навіть згадати, мені здається, що у нас було дуже мало молодих вчителів, молодих педагогів, а були в основному такі вже досвідчені, які вимагали до себе поваги. І Так. коли до нас приходив якийсь молодий вчитель там з історії, я пам'ятаю, всі сиділи на уроках, вислуховували, вступали в якісь діалоги, щось настільки було цікаво, і ти бачив інший підхід, і ти не розумів, чому молоді люди не приходять в школу. Застигла система. Чому вони не приходять в Радянський школу Союз. навчати, тому що це дійсно цікаво. А от щодо нової української школи, я також слухала нещодавно один проєкт щодо цього. І дійсно, от людям із великим досвідом і дійсно професіоналам по навчанню їм важко, наприклад, за новою українською школою Да. елементарно діткам прийти, там у них стоїть палатка в куточку, прийти до нього на колінка сісти і поспілкуватися, як ти себе почуваєш. Тобто для них це як я маю таке зробити? Тобто він повинен мене слухати, він повинен мене поважати. Тобто є певні кордони, із чим нам зараз приходиться боротися, але дуже класно, що все-таки більшість людей, от всі ці часи, вони нас дуже міняють. І як ви бачите, у нас взагалі якась така унікальна історія, що ми з вами застали і ковід, і застали навчання під час війни. Я взагалі, мені здається, що треба викладати якийсь окремий курс, як навчатися в екстремальних умовах. І от мені цікаво про емоційний стан твій, Женечка. Поділись, будь ласка, як навчатися, коли в твоїй країні війна, і ти далеко? Як ти це пережила? Ну, насправді це було просто жах. Спочатку ми навчались в Португалії, але там я була зі своїми братами і двоюрідним брат і сестра, і нас було багато, і все одно це було важко, тому що мій тато, наприклад, був в окупації, і це було, звичайно, дуже тривожно. І потім я поїхала сама в Канаду. Ні сім'ї, нікого, тільки родичі, з якими я дуже давно не бачилась. І це було дуже важко перший рік. Я мала звикати до нової країни, до мови, до системи, до абсолютно всього, до того, що я вже без мами там сижу, знаєте, я немає кому поплакати. І мені дуже насправді пощастило, що в мене була моєї мами двоюрідна сестра. Вона там зі мною була, і вона мені так допомагала, але все одно дуже було важко освоїтись. І, наприклад, я сиджу на уроці, мама не відповідає мені на смс-ку там годину, я вже починаю ревіти. У мене просто така тривожність була, тому що, а що якщо щось сталося, а що якщо то, а що якщо то. І це було дуже важко. І навіть якщо я вже знала мову, коли я їхала в Канаду, це все одно дуже великий
shift. В програмі Ти у що, всьому... забула мову? Боже, не перестаньте. У мене вже англійський суржик. Вона ж тільки приїхала з Канади, така спілкується зі мною і підбирає. Я говорю, що ти думаєш? Вона каже, я згадую українське слово, як це буде українською мовою. Ти Так уявляєш? мало того, я іноді на всіх мовах його забуваю, це слово. Так. Так що мені було перший рік дуже складно. Другий рік, коли я вже на літо я приїхала в Україну, я побачила, як тут. Я побачила, що люди живуть, люди справляються. Я приїхала назад в Канаду, мені вже було набагато легше. Уже зі своїми родичами там у мене був контакт, зв'язок, вони мене так підтримували, вже було все прекрасно. Я знайшла собі хлопця, я знайшла собі друзів, і там уже було нормально на другий рік. Але все одно кожен день я скучала по Україні. І я знаю, що я зараз поїду в Нідерланди і так само буду сидіти і скучати кожен день, плакати раз в тиждень. Але що робити? Але ж насправді, от дивись, ти ж закінчувала паралельно і онлайн-школу в Україні. Так. Ну, Так. це мега складно. Я просто це прекрасно розумію. І як тягнути там програму, там онлайн, а там різні системи. Ну, як це було? Ну, насправді, якщо бути чесною, я була в 11 класі, тоді це я тільки приїхала. І я по українській школі не робила нічого. Ну, так, скидала щось там, якусь домашку, мама мені весь час по телефону дзвонила, кричала на мене, каже, Женя, скидай хімічки контрольну роботу. А я сижу, типу, мене вже все задовбало. Вот. І, Ні, ти пішла в протест прямо. Ну так, я була в протесті конкретному, я думала, навіщо мені ця українська школа і все. Але я насправді дуже рада зараз, що я закінчила. Але все одно, це у мене... Навіть якщо я не дуже багато робила по українській школі, у мене все одно на душі був оце як камінь, що мені треба щось робити. І от я весь час сижу в Канаді, теж думаю, зараз там треба скинути якісь там 2 тести чи щось таке. У мене завжди, це було важко перший рік. І коли в тебе такий емоційно взагалі ти дуже нестабільний, тобі треба закінчити 2 школи, ти в новій країні, маму, братика, тата ти не бачиш взагалі неймовірно довго, це дуже важко. Так, але справились. Що Ми кожному під силу, бачиш, Да. залежно ще від дитини, наприклад. Мені здається, що тут дуже важко адаптуватися, це раз, а друге, і ще залежить, як дитина до цього відноситься. Ну так. Я дуже сімейна, я б сказала. Ну Я так, дуже тобто, сімейна. а тут це інший континент. Да. Ну зараз ти будеш в Нідерландах, тут можна хоча б там один день, ти вже знаєш, захотіла поплакатись, приїхала до мами на вихідних поплакали. Звичайно, це буде коштувати трішечки грошей, але тим не менше, але не так, як Дорогі в Канаді. сльози, дорогі. Ще баксом в один бік. Стіна плаче, інколи закривається. Ага. Мені дуже пощастило, що в мене там була теж родина, яка дуже-дуже Да. класна Намагалась родина. підтримати, так. Мгм. Так. Ну, взагалі, нашим дітям трошки не достає емоційної підтримки, і ми насправді зрозуміємо це, мабуть, з роками, який відбиток. Да, психологам будемо платити, башлять. Ти знаєш, з онлайн-освітою ми самі собі психологи. Ні, насправді я хочу сказати, що діти просто зараз, на жаль, втратили можливість, ну, скажімо так, в безпечних, комфортних умовах насолоджуватися навчанням. Вони і так не завжди любили навчання. Ну, діти не сильно люблять навчання, так, це ми прекрасно знаємо, і Женя про це сказала. Але якщо говорити про ці самі школи, от мене там телефонують друзі за кордону і кажуть, ви що, діти оце ховаються в бункерах, в укриттях, ну, якщо коли тривога, вони виходять, я говорю, так, організовано, виходимо в бункер, в укриття. Ну, і вони, типу, крейзі, чому ви не виїжджаєте? А я кажу, слухайте, це моя відповідальність, я це прекрасно розумію, але ми на своїй землі. І я хочу, аби діти жили тут, я хочу, щоб вони навіть цю початкову школу, вони зі мною. Їм тут навіть комфортніше, навіть зі мною зараз, навіть будучи там в бункері, будучи в укриттях, аніж за кордоном. От скільки у нас друзі навіть є, друзі, які зараз за кордоном і вчать своїх дітей в середній школі. Діти ніхто не хоче там вчитися, всі хочуть додому. Вони приїжджають додому, вони просто плачуть, вони не хочуть повертатися назад, тому що, ну, я розумію батьків, кожен робить свій вибір, і кожна відповідальність, в когось більше повищена тривожність, так, хтось більше переживає, різні регіони і так далі. Але діти хочуть бути тут. Це їх земля, вони хочуть тут. Мене діти так просилися, пам'ятаєш, як вони, коли ми вже повернемося, коли ми вже повернемося. Я кажу, так, там треба буде постійно бігти в укриття. Ви розумієте, що там бомби, там можуть бути спалахи, там може бути гучно. Там... Ні, ми хочемо. І ось вони вже так адаптувалися. І Це індивідуальна історія кожного. В мене великий досвід Женькиних однокласників, які розкидані по всьому світу.
Хтось вчиться в Німеччині, хтось в Чехії, хтось там поїхав в Канаду, там Великобританія. Ну, прям такий інтернешнл навчання. І, звісно, я там якось підтримую зв'язок, інформацію маю. І так, вища освіта за кордоном зараз це дуже класний шанс. І це дуже добре, що країни підтримують нас, і діти наші мають такі можливості. Але якщо порівнювати молодшу школу і середню школу, ну, звісно, в мене Саньок був дуже щасливий вчитися в португальській школі, коли нічого не треба було робити цілий день. Тобто він прийшов в школу і собі чилить до вечора. Взагалі, я говорю, Саньок, як школа? Супер. Нам давали безкоштовні бутерброди. Так, басейн, бутики, всі дивляться, українці там, ну, у нас був там окремий клас, і в нього такий був чіл. Ну, звісно, українська школа, вона дуже відрізняється, йому дуже важко, він не хоче прям. І в нас, ну, логістика така достатньо складна. І коли, ну, це не смішно, звісно, але коли лунає тривога, він говорить, ой, слава Богу, тривога, і спускається, добре, бо я в школу не йду. Ну, це просто треш, чесно. І я ж повторююсь, що результат ми побачимо. А можливо, складеться, ну неможливо, я впевнена, що в нього складеться все так, що він потім надолужить якось ці знання. Або піде в якомусь такому напрямку, або взагалі світ зміниться настільки, що ми навіть цього не розуміємо, як воно буде. Але насправді мені жаль, от зараз, якщо повернутися до того, до якості, до того, що дуже багато повиїжджало, ви уявляєте на хвилиночку, яке відсоткове відношення, який капітал, ресурс людський, розумовий виїхав? А вони повернуться і будуть робити Я Україну просто на сильнішою. це дуже сподіваюсь. Я просто сподіваюсь реально, що все-таки наші люди повернуться, і ми будемо відбудовувати економіку нашої держави, і в нас будуть при владі розумні люди, які розуміють цінність держави. І те, що держава – це є народ. Тому І важливість освіти. І освіти, важливість освіти. Ну ви ж бачите, що ці орки, вони ж приходять, що в першу чергу вони роблять на окупованих територіях. Переписують історію Не своїми тільки книжками. переписують, вони спалюють в першу книжки. чергу, що вони роблять і куди вони вкладають гроші, це вони спалюють повністю, знищують повністю все українське і друкують, насаджують свої книжки, свої книги. Вони ж, ви що думаєте, що це вони так турбуються за освіту свого населення? Ні. Вони турбуються за пропаганду, російськомовну цю пропаганду, яка віками будувалася і так далі. Це ж не просто так, ви ж розумієте? Тому що це знання – це ключ. Ключ до грамотності і до усвідомленості всіх процесів людських абсолютно. Тому маємо своїх дітей цього вчити. Так, і дійсно мені здається, що нас трошки не вистачає усвідомлення того, що нам треба більше в Україні говорити на державному рівні про важливість того, що ти українець, про важливість України в твоєму житті. От в мене якось це все, я пропустила дуже багато важливого про свою ідентифікацію. Я дуже легко зрусифікувалася, коли переїхала під час навчання до Києва. Тому я розуміла, що я українка, я розуміла, яка моя мова, свої державні символи, але саму цінність мені її не донесли настільки, наскільки, наприклад, Це треба при тому, було. що ти від Києва, ну тобто це Це при тому, 30 що кілометрів від Києва. 30 столиця. кілометрів від Києва, це при тому, що в мене був клас поглиблений вивчення української Української. мови та літератури. У нас було правознавство, і я просто пам'ятаю, коли кожну програму нам переписували програму по зарубіжній літературі, включали багато російських письменників зарубіжної літератури, знімали українських письменників, ми їх проходили такою швидкою програмою, і вчителі Зато тоді... Пушкіна до сих пір можу, просто від зубів відскакує. На що мені той ну, Пушкін так, треба це такі був? от якісь Це просто соромний, внутрішній тригер, і дійсно, от це має бути, мені здається, от якось в крові. Ну на самого початку потрошку виховувати нас все-таки з якимось цим кодом українським. Я сподіваюся, що це буде в наших програмах, тому що дивіться, насправді ви подивіться, найпопулярніше в Гуглі вводять ну там після повномасштабного вторгнення. Насправді це печаль, але. Так, після 30 років незалежності люди ходять на курси, вивчають історію України, Так. вивчають нашу ідентичність, ідентифікацію. Уже їм цікаво, от те, що трапилося, люди починають заново навчатися. А чому? Тому що була русифікація. Ну було тотальне пригноблення і геноцид українського народу. Це ми було починаємо завжди. задавати знову І питання. ми починаємо копатися в нашій історії, і виявляється, що окрім загальної історії, яку ми всі знали, там починаючи з Київської Русі, а
навіть до того, як ми починаємо заглиблюватися у такі якісь філософські причини, проблематику цього, і ми розуміємо, що нас просто гнобили все своє життя, ми завжди були рабами. Що оця вся русифікація, це було така спланована акція, і зараз ми маємо просто з цим дуже сильно боротися і маємо дітям показувати, живучи тут, в Україні, на своїй території, що, ребят, в нас є своя ідентифікація, і ми маємо просто це любити і поважати. Це дуже глибока тема. Я вважаю, що це на цю тему взагалі треба писати підкаст, тому що Окремий. мені окремий, тому що там просто глиба. В мене дуже є багато історій з цього приводу, і в тому числі Женька зараз, коли хтось розмовляє, опять же, питання мови, хтось там розмовляє російською, і ти розмовляєш українською, ти починаєш переходити, підлаштовуватись, вона, її це тригерить. Вона сидить і мені говорить, а чому ти переходиш? І Женя почала розмовляти українською тільки після Канади. Тобто до повномасштабного вторгнення у нас це була прям проблема, тому що молодший син у мене повністю україномовний, а Жені був перехід. І вона зараз прям дуже стресує. Так само, як і я. Насправді, мені здається, просто це не про те, це не про якийсь там принцип, і це не про там відстоювання, от я така принципова, я буду Ні, розмовлятися, це про а це про ідентифікацію. це, мабуть, можливо, більше про відчуття, що тобі боляче від того, Да. що ти, все-таки як-не-як, ти знаєш свого ворога і знаєш його мову, і тобі хочеться повністю від цього відокремитись. Я зараз не говорю про те, що треба там забути ту мову, якою ви спілкуєтесь, і це дійсно подкаст не про мову, тому що ми просто Але вже вони пішли. дуже пов'язані. Ні, вони звісно, дуже але це про пов'язані. освіту. Слухайте, Так. мова, освіта, вони настільки пов'язані, і коли наші діти будуть розуміти історію України Звісно, і не сфальшовану, а будуть розуміти дійсність, вони тоді зрозуміють, наскільки мова є важливою, що це ідентифікація нації, ідентифікація нашого народу. Тому насправді ми говорили про освіту і про Женьку. Мені ще цікаво було у частині того твого майбутньої освіти от в Нідерландах. Чому ти вибрала саме той факультет, який ти обрала, і чому саме, чому саме це? Цікаво. Насправді це було дуже рандомно. Я просто знала, що я не залишуся в Канаді, мені не дуже подобалася країна, і там так дорого, і взагалі я розуміла, що я хочу ближче до сім'ї, до батьків, так. І моя подружка, ми з нею списали щось, і вона каже, так приїжджай в Нідерланди. Тут такий класний університет, немає ніяких проблем, може навіть знижку, як українці зроблять. Я думаю, окей, я подалась. Програма перша, яка сказала якийсь інженер чи щось таке, я клікнула і подалася. Все. І насправді я до сих пір не на 100% знаю, що саме я там обрала, але я буду Ти мені сказала, що ти розібралася. але я буду роздуплятись. Ти Тому розумієш, що яка якісна освіта у дитини, вона донесла тобі. Вона мені Що вона- продала цей факультет. просто насправді я до сих пір не знаю, яким би я хотіла бути, і ми з мамою про це 1000 разів говорили, З і я дитинства. навіть думала, а може взяти gap year, але я потім Мгм. зрозуміла, що краще я просто піду на якийсь факультет. Якщо не сподобається, поміняю. Це не такі проблеми. І побачу, а може буде класно. От. Так, І через те, що в мене батьки в будівництві, тому я і щось з інженер тему вибрала. Я не Industrial Design Engineering. Ось так це Це називається. дуже круто, тому що в Європі я знаю, що є дуже багато програм, які там обмін потім іде студентами, або Так. ти можеш перевестися на інший якийсь Вибрати факультет, або інший. вибрати. Це дуже Там круто. це дуже, ти можеш реально міняти, як ти хочеш, обирати, це класно там. Гаразд, в принципі, я хочу сказати, що освіта в Україні, вона хороша. Вона дозволяє нашим дітям навіть в період там ковіду і війни навчатися, досягати нормальні оцінки. Тобто мені здається, що дуже багато навіть країн, які приймають наших українців у себе, за що їм дуже велика дяка, що вони розуміють, що ми дійсно в змозі На вчитися. рівні. Так, На і ми рівні. вчимося на рівні. Але ж все-таки, ви б радили, дівчата, навчати своїх дітей за кордоном? І якщо так, то з якого віку? Кажи ти, я потім поділюсь. Однозначно так. High school, якщо є така можливість, тому що
Я проаналізувала, я ж постійно в комунікації, ті проекти, та якість подачі інформації, та комунікація, ті люди, з якими були знайомства, це все на дуже високому рівні. Уже в 8 класі я чула постійне ниття, боже, яка це скучна школа, взагалі це просто, ти не розумієш. А я ж була задрот, я все время вчилась там по максималкам. І я говорю, як ти не любиш, ну чого ти, це ж твої знання, це ти себе формуєш. Ні, я не хочу, це все жахливо. 11-12 клас в Канаді в захваті від навчання. Тобто від Жені, яка, в принципі, дуже спокійно ставилась до цього всього процесу. І я розумію і раджу батькам, все-таки, якщо хай-скул, то все-таки виїжджати і йти на підготовчі курси перед університетом, обов'язково спробувати пожити в цій країні, зрозуміти, чи це твоя країна, але однозначно, тим більше, що зараз є така можливість і така підтримка, однозначно так. Стосовно вищої освіти теж, я вважаю, що треба вибирати, якщо є можливість. Ні, в Україні, безумовно, є класні вузи. Але через те, що зараз дуже багато викладачів поїхало і навчання онлайн, є з цим проблема. Я спілкуюсь з неймовірними там дівчатками, які там поступили в Могилянку, там в міжнародних відносинах, в Шевченка. І вони говорять, важко, тому що викладачі, проблеми з викладачами. Я надіюся, що ця ситуація поміняється, але на сьогоднішній день такі реалії, що я би все-таки радила вчитися за кордоном. Стосовно молодшої школи, я вважаю, що наші вчителі роблять максимально для того, щоб наших дітей хоча б якось привести в розуміння, що таке освіта і навіщо вона потрібна, і просто їх навчити вчитися. Тобто, в принципі, звісно, для мене складна для розуміння ситуація, коли батьки переїжджають і раді школи, у кожного свій вибір, але раді школи сидять за кордоном і втрачають, і сім'ї втрачають, коли на розстоянні відносини. Це дуже складна історія, але ж це вибір кожного. Насправді, якщо говорити про теперішню ситуацію, то дійсно це вибір кожної сім'ї окремо. І Аня тут правильно підмітила дуже багато факторів, які впливають на це рішення. Це безпека, це сім'я, родина, бути разом, поруч, чи все-таки чимось жертвувати. Тому що і плюс виїзд, еміграція вимушена людей, педагогів і в інші країни. І однак я кажу за себе, і я знаю, що мої діти тут можуть здобути середню освіту якісно. І навіть за цих умов, які є зараз, навіть з того, що війна, навіть із-за витоку просто педагоги теж повертаються, і просто їм дуже велика подяка за це, що вони все-таки повертаються в Україну і намагаються якось іще працювати в цих умовах. Однак я вважаю, що загальна середня освіта в Україні можна закінчити і можна здобути в нормальному рівні, тому що насправді це дуже великий стрес для дітей навіть, інша країна. Якщо, наприклад, тут тато, там тільки з мамою, інша ментальність, взагалі інші традиції, звичаї. Хоча кажуть, що діти дуже швидко адаптуються, але насправді я це відчула на своїх дітях. Їм від цього більш тривожно, перебуваючи там. Будучи в цьому оточенні, в них набагато більше стресу. Мені здається, що, Женя, ти мене підтримуєш в цьому плані. Це дуже стресова обстановка бути в іншій країні, адаптуватися до інших дітей. Вимушено. Ви розумієте, що таке вимушено? Тобто це не по твоїй волі. Дитина розуміє, що мама виїхала, тато лишився, мама виїхала, не по її волі. Тобто це настільки ментальне здоров'я, дуже великий стрес. Тому я вважаю, що якщо є така можливість, то закінчувати загальну середню освіту тут, звичайно, в безпекових умовах, тих, яких ти, це твоя відповідальність. А що стосується вищих навчальних закладів, я просто у захваті від свого університету. Просто в мене педагогів вже дуже багато, на жаль, вже немає на цьому світі, так, вже в силу їх віку і так далі. Але насправді у нас повна вища освіта теж класні, і педагоги класні, і діти, вони розуміють, що вони хочуть. Просто цей обмін студентами, я думаю, що треба обирати той вуз, де ти дійсно можеш подорожувати, обмінюватися інформацією, запозичувати якийсь досвід, ділитися своїм досвідом. Оце має бути в пріоритеті у держави і в кожного вузу, наприклад, сильних вузів, так, один із сильних вузів, для того, щоб порівняти. Тому що якщо людина, яка ніколи в житті не виїжджала за кордон,
Ну, до прикладу, так, і вона буде говорити: так, дійсно, оце моє, ось тут, де я живу, ось я, це максимально те, що я бачу. Але якщо ми нашим дітям покажемо більший світогляд, коли вони зможуть побачити інших студентів, коли можуть перейняти інший досвід, методики викладання і освіти, оце круто. І, до речі, в школах у нас багато шкіл, і до війни було. Обмін студентами. Ти постійно виїжджала за кордон, і пам'ятаю, і Кіпр, пам'ятаєш Кіпр, Британія. Ти об'їздила дуже багато країн, там більше обмін студентів. екскурсії були. Не тільки екскурсії, Ні, вони ну, да, навчались. звичайно. Наші ось нещодавно повернулися, вони там, в них було 3 уроки там англійської елементарно, але це якийсь досвід, це обмін. І вищі навчальні заклади, звичайно, якщо є у когось, якщо є така фінансова можливість, класно. Канада, Америка, Британія, це супер. Ну, high school, не high school, а вищі навчальні заклади, це супер. Але я думаю, що кожен вибирає для себе. І тут же треба дивитися, виходити з того, в якій ситуації ти зараз перебуваєш. Ну, тут більше про відкритість, мабуть, до знань, відкритість до світу, про те, що це якби має бути без кордонів, і доступ до навчання, і до освіти, і він все-таки має бути якби без кордонів. Але от ще одна дуже цікава така тема, яку ми не розкрили. Точечно, буквально, Жень, наскільки спорт в канадській школі тобі допоміг справитися з усім стресом? Спорт? Так. Ну, по-перше, я хочу сказати, що в перший рік школи, у 11 класі, через те, що я ще старалась зрозуміти, як працює ця система, я взагалі не займалася спортом абсолютно. Я ходила щось там в зал раз в тиждень, але це було недостатньо, і я розуміла, що в мене так багато стресу. І коли я приїхала другий раз, після того, як я поїхала на літо в Україну, в 12 класі, я зрозуміла все. З цього року я починаю відволікати себе, я починаю реально старатися жити оце життя high school, тобто як в американських фільмах, прямо знаєте, займатися спортом. І я почала займатися баскетболом, після цього я перейшла на регбі. І це реально мені так взагалі відвернуло увагу від всього поганого, тому що коли ти весь час в цьому спорті, у тебе весь час є якісь друзі, команда, в тебе весь час є якісь змагання, ти завжди можеш щось зробити, це так допомагає відволіктись. І я тому знаю, що, наприклад, коли я приїду в Нідерланди, я по-любому почну грати знову в регбі, тому що я знаю, що це Може, мені... на танці. Я просто знаю, На що... бальні. Я пам'ятаю просто цей синець під оком. Женя присилає відео. Так і вона в неї така синець під оком. усміхнена, каже, я синяк отримала. Це ж найвища Ми нагорода. такі, а це що таке? Типу Реально. посвята якась чи що? Та ні, це просто. А Ми розкажи, навіть там просто А розкажи, вдарили. а чому це таке Чому регбі? досягнення? Чому досягнення цей синяк? синець Так під це ж оком? круто. У нас є дівчата, які, наприклад, займаються регбі вже там 10 років, і в них ніколи не було фінгалу. А так ти ходиш по школі, всі бачать, що ти такий крутий, знаєш, значить, що ти... Да, ні, ну це круто, реально. Я пам'ятаю, що мені всі казали, що я виглядаю badass, типу, дуже крута така. Вот. І насправді спорт мене реально, врятував, чесно. І я, наприклад, наступного року по-любому буду займатися, можливо, і регбі, і баскетбол, і в зал, і туди, і туди. До речі, у них футбол там є? Де? В Канаді футбол. Да, але він розвинений. називається soccer. Сокер. Да, там є американський футбол і сокер. Вот. Я теж хотіла і в футбол грати, але потім в регбі почала, і я вже зрозуміла, що ні, регбі краще. Ну, у них навіть спортивні стипендії, тобто ти, якщо Так, показуєш якісь результати, реально. вони дуже в цьому... У мене так багато моїх подружок, які реально поїхали в Америку за безкоштовно вчаться, тому що вони, наприклад, в регбі реально у них такі, дуже класні, їх обрали школи. І в мене дуже багато дівчат. Ну, це, в принципі, показує кількість олімпійських медалей канадців в порівнянні з Канадці іншими на спортики. країнами. Так. Так. І зауважте, любі слухачі, що спорт, він все-таки дає дуже багато. І рятує і ментально, і емоційно. Особливо це зараз показує результати наших олімпійців. The Так. best. Так. Це на фоні того, що зараз іде Олімпіада. Я не могла не задати питання Да, про це спорт. точно. От, тому раджу всім дивитися. Загалом, дівчата, дуже вам дякую. Жень, сьогодні дуже було цікаво почути твою думку взагалі про навчання, про освіту. І я дуже рада, що ти така open mind, відкрита. Зараз трошки були такі питання, деякі болючі ми затронули. Мені здається, такий емоційний трошки вийшов випуск. І дякую вам, дівчата. Дуже дякую. Ну, не забуваємо, що донатів ніколи не буває замало. Не забуваємо підтримувати наших героїв. І слава Україні! Героям слава. Героям слава. І, звісно, підписуйтесь на наш канал. Ми будемо робити для вас максимально цікаво, розслаблено, оптимістично, з вірою в майбутнє і в майбутнє покоління.
Так. А тобі успіхів, Женечка. Дякую. Мені було дуже класно з вами тут поспілкуватися, прийти на подкаст. Так що дякую вам. Підписуйтесь на наш канал, на мій канал. Дякую, дякую. Дякую, До так. нових зустрічей. Па-па.